Доброго ранку, а ми знову вітаємо вас у нашій ранковій студії. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні ми вирішили підняти такі важливі запитання, що стосуються саме дітей. Як їм допомогти та куди звертатися у разі необхідності? І сьогодні до нашої студії завітала Альона Кривуляк, координаторка національної гарячої лінії для дітей та молоді. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Ви знаєте, сьогодні досить актуальним є питання саме дітей, щоб вони себе почували в соціумі комфортно і не боялися звертатися до нас, дорослих, інколи, коли їм це потрібно. Скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються діти? Ви знаєте, насправді можна сказати про те, що ми є, мабуть, чи не єдиним ресурсом в Україні національного формату, який можемо надавати психологічну підтримку і правове консультування дітям абсолютно з будь-якого регіону України. Якщо говорити згідно статистичних даних, загалом наша лінія, вона існує з 2013 року, але, мабуть, такими найбільш переламними роками це в нас якраз стали період пандемії. Минулий рік і цей рік. Тому що, якщо, наприклад, там взяти 2019 рік, тобто допандемійний період, ми за весь рік отримали там близько 17 тисяч звернень від дітей. Якщо, наприклад, на противагу ньому вже взяти 2020 рік, то ми отримали майже 100 тисяч звернень. А якщо, наприклад, взяти перший квартал 2021 року, тобто лише 3 місяці, це вже більше, ніж 41 тисяча звернень. Тому можна навіть зробити таке певне припущення, що показники 2021 року, на жаль, вони можуть перевищити показники 2020 року. Давайте зараз зрозуміємо, з якими питаннями діти можуть звертатися до вашої гарячої лінії. Насправді, це може бути будь-яка складна ситуація, з якою дитина стикається у своєму житті. Але в переважній більшості найчастіше до нас звертається в питаннях психологічного характеру, психологічного здоров'я. Зокрема, це коли дитина почуває себе самотньою, коли вона чогось боїться, коли в неї підвищена тривожність, коли є, наприклад, там якась певна паніка або панічність атаки. На превеликий жаль, дуже актуальною темою останніх років є self-harm, коли дитина сама себе пошкоджує, тобто за допомогою фізичного болю, який вона собі наносить, вона намагається таким чином пережити душевні переживання. І, на жаль, так само актуальною є тематика дитячих суїцидів. До нас доволі часто звертаються підлітки, які вже неодноразово мали спроби суїциду. Також дуже актуальною темою є насильство над дитиною в сім'ї, і найчастіше з боку батьків, і так само поза сім'єю, коли, наприклад, ми говоримо про ситуації булінгу в навчальному закладі. Ну, дивіться, мене цікаве таке запитання стосовно того, що от часто діти, коли звертаються, ми знаємо, що вони можуть додавати якихось певних фарб про те, що от там батьки мене не розуміють, або вони вчиняють якусь мені фізичну або моральну шкоду. Але от як зрозуміти, що дитина додає фарб в цьому питанні, і чи це дійсно впливає на її і соціальне, якісь і фізичне, і моральне? Ну, дивіться, просто враховуючи те, що в нас така дуже специфічна робота, ми не бачимо саму дитину. Ми можемо довіряти виключно тому, що дитина каже. Але, наприклад, якщо дитина говорить про будь-які дії насильницького характеру, то чи це там якісь приниження, образи, чи це, наприклад, коли ми говоримо про фізичне насильство і є безпосередньо там побиття дитини. Навіть якщо ми не впевнені в тому, правда це чи неправда, ми завжди це сприймаємо як правду. Тому що, знаєте, краще перестрахуватися і перевірити, ніж, наприклад, подумати, що, можливо, дитина щось там собі придумує. І ми обов'язково звертаємося з цією інформацією до служби у справах дітей, до правоохоронних органів того регіону, де проживає дитина, просто для того, аби цю інформацію перевірити і, відповідно, там відбулося подальше реагування. І в переважній більшості, насправді, коли ми отримуємо зворотний зв'язок від державних структур, майже всі факти підтверджуються. Але, звичайно, так само, ну, от, наприклад, там на моїй пам'яті був дзвінок від дівчинки підліткового віку, яка спочатку сказала, що мама її побила, а потім через якийсь певний час передзвонила і сказала, що, на превеликий жаль, в них з мамою просто був конфлікт, і вона таким чином хотіла її провчити, і тепер дуже, ну, якби переживає з приводу цього, але з нашого боку звернення вже було відправлене. І були певні наслідки. Так, хочеться запитати,
куди дітям слід телефонувати. Ми хочемо вивести цей номер телефону на наш екран, щоб глядачі, які нас дивляться, знали, що робити. Так, одразу хочу сказати, в нас в Україні є національна гаряча лінія для дітей та молоді, її контакти є абсолютно безкоштовними. Це 116-111, номер телефону безкоштовний з будь-якого мобільного оператора. Якщо раптом так трапилося, що в дитини немає мобільного телефону, а, наприклад, є стаціонарний, можна набрати на 0800-500-225, це так само безкоштовний номер телефону. І плюс у нас є ще електронні канали комунікації, тому що ми розуміємо, що маємо йти в ногу з дитячим поколінням, і тому комусь так буває, що комусь написати значно легше, ніж зателефонувати. Тому можна, наприклад, там писати в Інстаграмі, ви можете нас знайти за ніком Child Hotline, нижнє підкреслювання UA, або в Телеграмі CHL116111. Так, для наших глядачів, шановні друзі, ви зараз бачите телефони гарячої лінії для підлітків на ваших екранах. Це, знаєте, корисна інформація, яку слід занотувати. Хочеться також повернутися до того, коли діти самі себе пошкоджують. От згідно вашого досвіду і звернень, як правило, до вас, так, як це виникає? Насправді, в переважній більшості з цим стикаються більше підлітки. Тобто в нас не було майже таких кейсів, коли там, наприклад, діти 10 або 11 років телефонували з подібною проблематикою. В переважній більшості це такий підлітковий вік, десь 13+. І насправді це такий певний тренд, якщо можна так сказати, і це насправді тенденція останніх років. Досить часто так буває, що дитина, особливо в підлітковому віці, коли і так ти все дуже гостро сприймаєш, ти не завжди розумієш, як тобі боротися з тими емоціями, які вирують в тебе всередині. Тобі може бути там дуже сильно боляче, тобі може бути страшно, тобі може просто бути некомфортно, тобі хочеться з кимось поговорити, але ти не знаєш, як підійти до оточуючих. Батьків в цей момент не завжди є авторитетами для тебе. І ці емоції, цю біль треба кудись дівати. І ти не знаходиш нічого іншого, як свою психологічну біль просто задушити за допомогою фізичного болю. І ти просто починаєш себе різати. Насправді, коли ми спілкуємося з підлітками, вони говорять про те, що це ніяким чином не означає, що вони хочуть вчинити суїцид. Тобто self-harm – це не дорівнює суїцид. Це більше от якраз просто про те, що таким чином я намагаюся переживати свій біль. Але в той же час ми, дорослі, ми розуміємо, що кожен поріз, він може бути фатальним, тому що ти ніколи не можеш на 100% бути впевненим в тому, що ти там поріжеш себе наступного разу неглибоко. Ну, давайте продовжимо тему. Ви сказали про суїцид і, звісно ж, згідно вашого досвіду, що підлітки кажуть про суїцид? Як взагалі їм приходиться на думку? Насправді, ми частіше працюємо з тими підлітками, які вже мали спроби суїциду в своєму житті. Рідше до нас телефонують діти, в яких тільки з'являється ця думка, але насправді, якщо ця думка тільки з'являється, вони дійсно просто кажуть про те, що вони заплуталися в собі і вони просто не бачать сенсу далі жити. Досить часто основними такими фатальними проблемами і причинами, які призводять до суїциду і до цієї думки в голові дитини, це є насильство або з боку найближчого оточення, або, відповідно, якщо це відбувається, цькування в школі. І особливо, якщо це відбувається вже не вперше, це відбувається систематично протягом багатьох років. І досить часто дитина, вона починає там мамі або татові говорити про те, що там, будь ласка, там, чи переведи мене в іншу школу, там, або, будь ласка, не бий мене. Але досить часто батьки, на жаль, на це не реагують. І тому в дитини виникає така думка, не можна це засуджувати, тому що в зв'язку з таким недостатнім життєвим досвідом дитина не знає, як самостійно справлятися з цими проблемами, саме тому і маємо включатися ми, дорослі. І якщо дорослі не включаються, дитина намагається вирішити цю ситуацію от таким чином, тому що в голові є установка, якщо не буде мене, відповідно, не буде проблеми. І, ну, мабуть, якщо в нас просто є час, розкажу теж один із таких, мабуть, критичних кейсів, який мене, мабуть, найбільше вразив в моїй практиці. Це була дівчинка, якій 15 років, і в неї за 15 років було 9 спроб суїциду. Тобто, коли я про це дізналася, для мене це взагалі було от щось таке, ну, я навіть не повірила, що таке насправді можливе. І, мабуть,
найстрашніше це була позиція мами, тому що мама, знаючи про те, що в дитини були спроби суїциду, вона це ідентифікувала, вона це бачила, але чомусь в неї була теж в голові установка, що це просто все підлітковий вік, це все пройде, ти просто хочеш привернути до себе увагу, але хотілося б, мабуть, звернутися в цій ситуації якраз до дорослих і сказати, що якщо ви ідентифікуєте, що ваша дитина задумується про суїцид, або в неї вже були такі спроби, і ви не можете самостійно, у вас просто не вистачає внутрішнього ресурсу їй допомогти, будь ласка, звертайтеся за допомогою до спеціалістів. Не соромтеся ходити до психолога, не соромтеся ходити до психіатра. Це не страшно. Ніхто там не буде ставити вашій дитині діагноз, але це дійсно важливо для того, аби попередити якісь критичні наслідки. У мене так само є запитання, якщо ми вже заговорили про те, що діяти потім і як діяти в такій ситуації, звісно, хочеться її попередити. От що ми впускаємо в цей момент, як дорослі люди, в спілкуванні з дітьми, що доводимо їх до такої якби думки, що ми маємо зробити для того, щоб попередити? Ви знаєте, мені здається, що взагалом така величезна проблема нашого суспільства і наших поколінь в тому, що в нас просто не вистачає комунікації. Ми не вміємо спілкуватися між собою. І, до речі, от якраз карантин, він це дуже детально показав, що люди просто не знають, про що спілкуватися, коли вони закриті 24/7 в одному приміщенні. І насправді батьки, вони, в принципі, не дуже сильно розуміють, чим сьогодні живуть їхні діти. Вони не цікавляться їхніми захопленнями, вони не розуміють, чому вони там сидять в тіктоці і так далі. І просто через те, що є оця прірва, ніхто не хоче зрозуміти один одного. Дитина в зв'язку зі своїми там певними темпераментами і тим, що вона не завжди готова підійти до дорослого, або не знає просто банально, як попросити про допомогу. А дорослі теж, вони якось не дуже охоче звертають увагу на якісь певні ментальні особливості дитини, тому що в дорослих є оця величезна установка, що потрібно заробляти гроші, щоб моя дитина там не була гіршою за інших. А насправді, коли ми спілкуємося з підлітками, і в них немає абсолютно оцього, що є в дорослих такий певний стереотип, що діти думають тільки про новий iPhone, там, про ноутбук і так далі. Насправді підлітки говорять про те, що їм просто не вистачає банального спілкування і теплих слів. І знаєте, інколи, коли там діти говорять про те, що я навіть не пам'ятаю, чи коли там взагалі востаннє моя мама говорила, що вона мене любить. Я не пам'ятаю цього за все своє життя. Хоча насправді я тебе люблю, це абсолютно звичних три слова, які ми маємо завжди говорити одне одному. Тобто проблема в тому, що ми не вміємо виражати свої почуття, не проговорюємо, а забуваємо якби якимись подарунками. Так, на жаль. Тобто потрібно, як я розумію, все ж таки в сучасному нашому світі, хоч ми дуже такі зараз рухливі, відокремлювати раз хоча б на тиждень якийсь такий день, щоб він був суто родинний. Так, насправді це дуже важливо. І навіть якщо там, я не знаю, у вас не збирається сім'я в повному складі, нехай це просто там буде день мами і дитини, або тата і дитини, або там, ну не знаю, когось із рідних, якщо там мами, тата немає. Просто щоб дитина розуміла, що є оце безпечне місце і безпечні дорослі, до кого вона може звернутися у разі якоїсь критичної ситуації. Знаєте, також цікавилася, дізналася, що до вас в певний період почали звертатися навіть більше студенти і підлітки такого вже там 18 років, так, після перегляду молодіжного серіалу, в якому саме висвітлювалася проблема взаємостосунків дітей і дорослих. Скажіть, будь ласка, з якими найчастіше питаннями зверталися до вас саме студенти? Ну, загалом, якщо ми говоримо про студентів, дуже така актуальна тема, це якраз теж тема домашнього насильства, тому що студентський вік – це такий період, коли нібито згідно законодавства ти вже доросла особа, але в той же самий час ти не дуже розумієш, що з цією дорослістю робити, тому що ти все одно залежиш в переважній більшості від батьків. І коли там батьки приймають за тебе рішення, куди тобі вступати, або там я не хочу, щоб ти навчалася там чи навчався в цьому університеті, треба щось змінювати. Іди взагалі працюй, на що тобі взагалі те навчання, я не хочу тебе забезпечувати. Ну і плюс у нас така останніми роками теж критична і болюча тема – це тема залежностей алкогольної, наркотичної і на сьогоднішній день надзвичайно актуальна ігрова залежність. Зокрема, я кажу про онлайн-казино. Дуже багато студентів, на превеликий жаль, і також їхніх батьків звертаються саме з цією тематикою. Ну, а якщо ми кажемо про залежність, у нас був у студії гість, який казав, що в основі кожної залежності є депресія.
Ви можете підтвердити це чи якось спростувати? Тому що діти не завжди можуть визнати от відверто, що так, це депресія. Але це спосіб кудись втікти від реальності. Ну, я би, мабуть, не говорила. Я, звичайно, там не маю ніякого наміру сперечатися з вашим гостем, але я би не говорила, що конкретно в кожному кейсі лежить депресія. Я би говорила про те, що 100% є якась проблема, від якої тікає дитина там чи студент, студентка саме в залежність, тому що не може просто там або вирішити, або попросити про допомогу, або просто банально не знає, як бути в цій ситуації. І для того, щоб там, ну, трошки, не знаю, релакснути, там адаптуватися, абстрагуватися від цієї ситуації, вона обирає для себе залежність. Ну, знаєте, ми зараз зрозуміли, з якими проблемами звертаються, що на це наштовхує. Мені цікаво, якось, наприклад, починає вирішуватися ця проблема. Ось ми до вас звернулися. Ви починаєте звертатися до установ, які можуть перевірити, так це чи не так. Що далі? Чи є якісь покарання для батьків? Дивіться, тут якби така ситуація, треба обов'язково врахувати те, що ми працюємо за принципом анонімності і конфіденційності. Тобто, наприклад, якщо це якась така особиста ситуація дитини, яка не пов'язана з випадками насильства, звичайно, це все залишається виключно тільки ця розмова між консультантом і дитиною. Але якщо це ситуація насильства стосовно дитини, будь-якого із видів, звичайно, згідно законодавства України, ми там не те, що можемо, ми зобов'язані підключити державні структури для перевірки цієї інформації, оскільки ми, як громадська організація, цього, на жаль, зробити не можемо, ну, в зв'язку з обмеженим функціоналом. Якщо ситуація насильства там підтвердилася, відповідно, там правоохоронці, служба у справах дітей перевірили там сім'ю, наприклад, і дійсно ситуація насильства підтвердилася. В залежності від того, який це вид насильства. Наприклад, якщо ми говоримо про ситуацію сексуального насильства над дітьми, і, на превеликий жаль, це дійсно і 2020, і 2021 рік, вони показали, що випадки сексуального насильства над дітьми стали частішими в українських сім'ях, на жаль. Тоді це автоматично стосовно кривдника відкривається кримінальне провадження, тому що ніхто в нашій країні не має права чинити будь-які дії сексуального характеру стосовно дитини, ну і, в принципі, стосовно будь-якої особи, яка не дає на це згоду. Якщо ми, наприклад, говоримо про ситуації психологічного насильства, тоді служба у справах дітей пропонує свої послуги сім'ї і, відповідно, працює з дитинкою і з батьками для того, аби налагодити між ними в комунікацію і попередити подальші випадки насильства, тому що на сьогоднішній день державна політика, вона не заточена на те, щоб вилучати дитину з сім'ї, а навпаки налагоджувати мікроклімат в сім'ї для того, щоб дитина проживала з батьками. Якщо, звичайно, ситуація критична, дійсно, там дитину можуть вилучити з сім'ї. В нас теж неодноразово були такі випадки, коли нам повідомляли служби. Досить часто це такі вже, ну, прямо дуже кричущі ситуації, це знову ж таки або випадки там сексуального насильства над дітьми, або таке дуже серйозне побиття, в результаті якого там дитина, наприклад, потрапила в лікарню, або якщо батьки мають алкогольну чи наркотичну залежність. Альон, хочеться уточнити з приводу ваших консультантів, які працюють, так? Це профільні спеціалісти, це психологи. Так, це обов'язково люди, які мають вищу освіту і досвід роботи. В нас є 4 категорії спеціалістів. Це психологи, їх є найбільше, тому що, ну, так виходить, що психологічні консультації найбільш затребувані. Це є юристи, це є соціальні працівники і соціальні педагоги. Дитина до нас може звертатися стільки разів, скільки необхідно. Тим паче, враховуючи, наприклад, специфіку нашого законодавства, якщо, наприклад, дитина хоче працювати з очним спеціалістом, наприклад, з очним психологом, для цього треба обов'язково згода хоча б одного із батьків. На жаль, наші батьки, вони не завжди готові до того, аби їхня дитина відвідувала психолога, навіть якщо він є безкоштовний, тому що є оця установка, що там в мене дитина не психічно хвора, нашу їй та й психолог. А наша гаряча лінія, вона якраз дозволяє дитині спілкуватися з психологом, при цьому не запитуючи взагалі згоду батьків. Просто от є момент, коли дитині важливо поговорити, і ми якби надаємо. Ми зараз ще один раз виведемо телефон гарячої лінії на екран, друзі. Так. Хочеться також продовжити цю тему, тому що, наскільки, ну, зараз стає зрозуміло, що все йде від батьків.
Чи було таке, що спочатку до вас звернувся підліток, так? А потім вже якось і батьки до вас зверталися? Тому що у батьків теж іноді буває таке, ну, про нормальних, так? Які вони не знають, що робити з дитиною, тому що вона себе погано поводить, вона не розмовляє нічого. Так, насправді в нас були такі випадки, коли до нас зверталися підлітки. В нас є такі випадки, коли до нас не звертається підліток, але звертаються батьки і говорять про те, що от в мене є оцей важкий проблемний підліток, і я взагалі не знаю, як з ним комунікувати. Тому насправді тут теж важливо сказати, що ми є ресурсом не тільки для дітей і підлітків, а також для батьків, тому обов'язково звертайтеся. Також у нас, наприклад, там звертаються вчителі, які, наприклад, не завжди можуть вирішити ситуацію булінгу або не знають, як це зробити згідно законодавства. І тут насправді теж такий дуже важливий момент, тому що досить часто ми би і хотіли, щоб батьки зверталися, тому що дитині, наприклад, ну, ми можемо пояснити, наприклад, як почати розмову з батьками. Але в той же самий час в нас там було таке, що діти там записували, типу, це як план. Але все одно там, ну, в тебе хвилювання, може вилетіти там якесь слово, ти там на емоціях не завжди знаєш, як правильно сказати. І тому, якщо дитина робить такий перший крок, вона навіть пропонує, що там, ну, от, я там телефонував на гарячу лінію або телефонувала, тепер спробуйте ви. Може, там щось вийде. І тому, насправді, для нас це дуже цінно, коли звертаються батьки, тому що ми теж розуміємо, що це такий хороший крок йти на зустріч своїм дітям. Альон, ви робите дійсно неймовірну і прекрасну справу. Ми вам за це дякуємо. Давайте на завершення хочеться від вас, на вашу експертну думку, почути, можливо, якісь поради для батьків і для дітей, аби все ж таки віднайшовся ось цей конект. Ну, якщо говорити про дітей, я би, мабуть, хотіла сказати в першу чергу, що варто пам'ятати, що завжди є люди, які готові вас підтримувати. І навіть якщо вам здається, що ситуація просто критична, нікого немає поруч, батьки не зрозуміють, якби все одно спробуйте поговорити. Якщо ви відчули, що вони не зрозуміють, повірте, вони не одні єдині дорослі в цьому світі. Можна знайти дуже багато класних інших дорослих, яким можна довіритися. І я не завжди кажу там виключно тільки про нас. Насправді це там може бути ваш улюблений вчитель або вчителька в школі, від якої ви кайфуєте, і ви розумієте, що от мені просто хочеться поговорити, я підійду саме до цієї вчительки. Тому, знаєте, є дорослі, які готові вас підтримувати і готові допомагати. Що стосується батьків, я би, мабуть, хотіла побажати і порадити. Робота – це круто, робота – це важливо. Гроші – це теж на сьогоднішній день просто дуже важливо. Але є щось безцінне в цьому житті, і насправді це є ваші діти. Так. Тому проводити час, спілкуватися і, не знаю, просто говорити якісь банальні, але дуже теплі слова, яких їм не вистачає. Я тебе люблю, я тебе чую, я тобі вірю, я хочу тебе підтримати, завжди до мене звертайся. Це те, чого їм не вистачає. Вони нам про це кажуть. Дякуємо вам. Дякую вам. Ми вам безмежно вдячні. Це дійсно геніальні справи, друзі. Ви зараз бачите номер телефону гарячої лінії. У нас у студії Альона Кривуляк, координатор національної гарячої лінії для дітей та молоді. І знаєте, прекрасно те, що не тільки діти можуть звернутися, а ще й батьки. Тому що, по-перше, діти – це наше підростаюче покоління, а по-друге, батьки – це люди, на яких ми завжди орієнтуємося. Тому давайте не втрачати цей конект і зробимо наше життя максимально класним. Не забувайте про те, що банально Дальні три слова «я тебе люблю», вони можуть людину просто із такої прірви витягти. Кожне наше інтерв'ю, яке ви дивитесь на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», базується на трьох китах. По-перше, це актуальність, по-друге, це користь, а по-третє, це емоційність. Такого матеріалу у нас багато. Підписатися на YouTube-канал «Правда тут медіа» обов'язково. А для того, щоб не впускати свіжу інформацію, вам треба дзенькнути в дзвіночок і бути в центрі всіх подій. Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі. We'll be right back.